Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас огляд секатора від японської компанії Kotsune під номером 104. Це обвідний секатор, поставляється він в такому блістері. Всередині картонка, вказано технічні параметри секатора, а також яким чином проводити заточку. Як змінна деталь до цього секатора може йти пружина, ось вона тут вказана. Тобто є номер пружини 422, при потребі ми можемо її замовити. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей секатор, як я вже зазначив, обвідний. В нього є верхнє ріжуче лезо і контрлезо, до якої цей секатор здійснює обрізку. Контрлезо має невеликий кут заточки, тобто це заточкою назвати важко, в принципі тут градусів 70-80 кут заточки. Контрлезо виконує більше функцію опорну, в яку впирається гілка. Лезо ж здійснює власне обрізку до цього контрлеза. Лезо має велику товщину, міліметра 4, порівняно з конкурентами. Разом з тим зведено лезо тонко, зведено воно в нуль. Тобто новий секатор буде різати досить легко. Разом з тим, після декількох переточувань, коли з'явиться більша фаска, так як це на інших секаторах, цим секатором стане різати важче. Призначений цей секатор для роботи великою рукою. Загальна довжина секатора 21 см, довжина леза по ріжучій кромці 53 мм. Тобто довжина леза і контрлеза в цього секатора такі самі, як в молодшої моделі під номером 103. А ось руків'я в цього секатора на 1 см довше. Вага цього секатора 238 грам. Лезо в основі не має жодного вирізу, так як це, наприклад, мають секатори від Felco, з яким можна обкусувати дроти. Контрлезо не має жодного проямку. Ми бачимо, тут воно абсолютно рівне. Воно не має жодного проямку для очистки леза та зменшення тертя під час роботи секатора. В загальному цей секатор виконаний за класичною технологією. Тобто в цього секатора так само немає амортизатора. І робота цим секатором — це ось такі клацання і досить відчутний удар в руку. Дозволяє обрізати гілку діаметром десь до 20 мм. Ця гілочка міліметрів 13-15. Ми чуємо під час обрізки досить сильний удар. Клац оцими металевими частинами. І, відповідно, цей удар передається в руку. Це, як на мене, досить серйозний недолік цього секатора. Виконаний він за класичною технологією. Колись японці не ставили жодних амортизаторів, але зараз сучасні технології пішли вперед, ставлять амортизатори, ставлять їх недаремно. Порівняємо просто, як ріже цей секатор і конкуренти. В ціновій категорії однакові, але по якості зовсім різні. Оці всі 5 секаторів знаходяться в одній ціновій категорії, в одному ціновому сегменті. Тут ще всіх немає виробників, виконані за сучасними технологіями, мають композити в своїй структурі, мають певні полегшення, покращення, кращі пружини, кращі амортизатори і так далі, і так далі. Це є для любителів класики, такої класичної класики, я би так сказав. Перевага, звичайно ж, цього секатора в тому, що лезо і контрлезо виконані з дуже якісно загартованої і обробленої сталі. Тобто це високовуглецева японська сталь, яка загартована за декларуванням виробника на твердість 60-61 HRC. Тобто ця сталь є дуже зносостійкою, тобто такий секатор теоретично буде топитися повільніше, ніж конкуренти, які мають нижчий ступінь заточки. Європейці йдуть трошки іншим шляхом, вони гартують на трошки меншу твердість леза, це дозволяє їх легше точити. Японці йдуть протилежним шляхом, вони піднімають твердість на вищий рівень, це дозволяє рідше обслуговувати інструмент, разом з тим точити такий інструмент є важче за рахунок більшої твердості. Ну і вимагає, звичайно, обережного поводження. Тобто бокові навантаження леза з високою твердістю витримують значно гірше. Тобто є шанс викрушити або обламати лезо. Разом з тим, при обережному поводженні, а японці вміють поводитись своїм інструментом, такий інструмент між заточками не ріже більше гілок, ніж там класичний європейський. Осьовий гвинт виконаний дуже просто. Тут є гвинт, який закручується в контрлезо і контриться гайкою.
Мінусом є те, що така конструкція осьового є досить складною в настроюванні. Плюс, звичайно, це є простота. Руків'я – це є металеві виштамповки з металевого листа, просте виконання абсолютно. Вороненні, тобто вони не будуть кородувати на відміну від леза і контрлезу. Лезо і контрлезо буде вимагати досить серйозного догляду. Ми от трошечки порізали гілки і вже є потемніння. Це є гарно якісна високовилицева сталь, яка темніє і буде ржавіти. Тобто необхідно догляд за цією сталлю. Руків'я ржавіти не будуть, покриті вони зовні ось такими накладками. Це трубки, по суті, свої білий і червоного кольору, тобто це є кольори Окацуни. Всередині знаходиться пружина. Пружина класична для секаторів Окацуни, ось такого типу. Відрізняється від витих пружин або пластинчастих пружин в секаторів від того самого Фелко, РС, Льова чи Баху. Своєрідна, але її при потребі, якщо вона поламається, можна замінити. Замок знаходиться на кінці секатора, це ось такий гачок. Закриває секатор ось таким чином, тобто защолкує його за протилежне руків'я. Верхнє руків'я, яке тримає цей гачок, має пружину і фіксує, власне, відкритому в закритому положенні. Також гачок може бути захований всередину і під час роботи не буде заважати працювати. На одному руків'ї ми маємо виштамповку Окацуни і номер 104. На протилежному руків'ї Made in Japan напис. Для усіх любителів класичних японських секаторів можу рекомендувати цей секатор в роботу. Придбати секатор Окацуни 104 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дилером Окацуни на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!